годинках, 9 ранку, в ефірі новини в студії Тетяна Буть. Далі огляд актуальної інформації на цей час. Президент України Петро Порошенко хоче скасувати закон про особливий статус Донбасу. Про це він заявив у своєму відеозверненні. Надавати привілеї бандитам, які загострюють ситуацію на Сході, глава держави вважає неприпустимим. Тому Рада національної безпеки та оборони вже сьогодні перегляне документ. Натомість жителям Порошенко обіцяє інший законопроект, який зніме питання, цитую, «хто кого годує». Документ передбачатиме чіткі межі районів із особливим порядком місцевого самоврядування відповідно до Мінських домовленостей та бюджетну децентралізацію, тобто фінансування здійснюватимуть тільки за рахунок власних ресурсів. Ми продемонстрували мешканцям Донецької і Луганської областей і всьому зовнішньому світові щире прагнення Києва до політичного врегулювання. Таку можливість бойовики відкинули. Проведення псевдовиборів торпедувало закон і різко загострило ситуацію на Донбасі. Ті широкі повноваження, які передбачав закон, ми готові надавати лише легітимно обраним органам місцевого самоврядування, а не бандитам, які саме себе вінчають на царство. Вночі було зафіксовано кілька обстрілів українських позицій на сході країни. Із гранатометів обстріляли Донецький аеропорт та блокпости в районі Миколаївки на півдні Донеччини. В штабі АТУ також повідомляють, що терористи відкрили вогонь по мирному населенню в селах Жолобок та Фащівка. За останню добу поранено 3 українських військовослужбовців. Більше новин із війни в нашому наступному репортажі. У Луганській області тривають серйозні бої. Терористи обстрілювали позиції українських військ з градів, мінометів і самохідних артилерійських установок. Атакували блокпости поблизу населених пунктів Кримське, Новотошківка і Гірське. Під обстріл попала і наша знімальна група. Всі живі? Так, да, присіли. Чуй, Вітя, не кричи. Я не кричу, присіли. Не розказуй. Вони гранатомети і градами. Останнім часом на цій ділянці фронту бойовики перейшли у наступ. Військові скаржаться, що командування не дозволяє їм атакувати бойовиків, посилаються на перемир'я. Через це і нерви на межі. Хлопці, в мене не стикуни, клянуся за словом, можете вирішити не стикуни, а можете оставити. Но ніхто не сидить, всі підуть, но дайте зброю. І дайте техніку. Техніки нема. Немає техніки, чесне слово. Броні нема, а людей ложити такого просто так. Ніхто ложити не буде. Тож тримати оборону бійцям доводиться під постійними обстрілами. У галі лежав, попало. Попав осколок від мінометки. Магазин розтрощило, відповідно, один магазин вже не робив. Наскільки близько взривалося? Ну, буквально рядом. Метрів 15. 15 метрів якраз воронка снаряду є. Так. Ось, бачите, дерево як посекло. Я говорю, хорошо посекло. І після дня відносної тиші через так звані вибори в ДНР бойовики знову почали обстрілювати і штурмувати українські позиції на Донеччині. Так, під Горлівкою вони на танкові та кількох військових автомобілях намагалися вибити українських солдатів з їхніх позицій, але зазнали втрати, відступили. Неподалік населеного пункту Зоряновка за підтримки вогню з танку бойовики на 2 джипах намагалися проникнути на територію блокпосту. Влучним вогнем у відповідь один з джипів було знищено. Також було вбито 4 бойовиків, одного взято у полон. Також атакували бойовики і позиції захисників Донецького аеропорту. Там не обійшлося без травмованих. Гранатою поранено одного з військовослужбовців. Його вже госпіталізували. І ось бійці, які тримають оборону у Пісках, попросили передати волонтерам прохання про допомогу. Передусім їм потрібні дизель-генератори, адже світла в селищі давно немає. Найбільше нам потрібно генератор, світло своє треба, обов'язково. Бо був в нас новий, ну не знаю, що з ним сталося, півгодинки порубив і здох. Все. Нема зв'язку, тобто рації. І хороші. Дали нам в дорогу якісь такі моторолки, якісь такі дитячі. Активізувалися також розвіддиверсійні групи бойовиків у тилу антитерористичних сил. Між Слов'янськом і Краматорськом силовики періодично спостерігають розвідувальні маневри безпілотників, але збити їх поки що не виходить. Наш сусідній блокпост обстріляли зі створеного гранатомета ВОЛ-25, ну і десь там ще була попытка снайпера. Теж вистріл зробив, ну, слава Богу, що це. Був секрет, іскусственний, там стояла
чучело. Беспилотники над нами пролетают. Он летит на высоте больше 2 км. Его достать автоматическим оружием практически невозможно. А зараз серед місцевих мешканців з'явилися чутки, начебто з дня на день бойовики мають перейти у наступ. Люди налякані, розповідають, вони вже зібрали речі і готові бігти при перших пострілах. Ольга Сасвиня, Ямін Трубачов, Руслан Смещук, телеканал «Інтер». Експерти ідентифікували тіла всіх 49 загиблих у літаку Іл-76, який терористи збили в аеропорту Луганська. У ході слідства прокуратура опитала 132 свідків і провела понад сотню експертиз. Я нагадаю, трагедія сталася 14 червня. Під час заходу на посадку літак із зенітного комплексу обстріляли бойовики. На борту перебували 9 членів екіпажу та 40 військовослужбовців зведеного підрозділу військової частини із Дніпропетровщини. Усі вони загинули. Сват і Чехов – бойовики із такими позивними винні в теракті, що стався днями на одному з блокпостів Маріуполя. Про це повідомляють у Службі безпеки. Саме вони були організаторами. Затриманий виконавець теракту – це заступник командира одного із підрозділів так званої армії ДНР із позивним Гюрза. Більше про ситуацію в Маріуполі в нашому наступному сюжеті. У Маріуполі та на околицях уперше за кілька днів тихо. Ми побували в лікарні швидкої допомоги. Сюди привезли поранених внаслідок вибуху легковика на блокпосту. Один військовий помер під час операції, другого вдалося врятувати. А ось водій машини, начиненої вибухівкою, у лікарні не затримався. Його степінь була легка степінь тяжкості. У нього були многочисленні осколочні ранення в верхніх і нижніх конечностях. Їм займаються компетентні органи. На передовій військові продовжують утримувати свої позиції. Ми говорили з бійцями 9-го батальйону територіальної оборони. Кажуть, дуже допомагають волонтери, привозять теплі речі і навіть буржуйки. Ну, хто що присилає. В основному їда приходить, теплий одяг. Ну, також берці приходять. Кому що там потрібно. Передаємо Вінниці огромне вітанечко. Дякуємо вам за те, що ви нам допомагаєте. Вірите в нас. Перемога буде за нами. Слава Україні! Хлопці кажуть, як повернуться додому, доведеться походити кабінетами чиновників. Вони показали свої довідки. Виявляється, частина з них, попри те, що служать тут, не є учасниками АТО. За документами, вони приїхали сюди у звичайне службове відрядження, хоча усі виконують одне завдання. По документам ми взагалі проходимо, ми стоїмо в Артемовську. Ми не стоїмо в лінію фронту, АТО не захищаємо. Ми не учасники АТО, ми просто, як нам сказали, мобілізоване битло. Нещодавно на одному з блокпостів поблизу Маріуполя загинув військовий. І ось тепер його дружина і діти наодинці з проблемами. Загиблий за документами був у відрядженні, а не в АТО. А недавно вдова ще й без роботи залишилася. Уволили ми її главврач Наталенко Ніколай Сергійович. У нього ще не двоє дітей, блін. Которые б не осталися без отца. Лубний, да, Лубний, да, Полтавська область. Тож товариші загиблого збирають допомогу для сім'ї, а після повернення з фронту мають намір упорядкувати всі документи і розібратися в ситуації. Ольга Сас, Людмила Горбач, Вадим Ревун, телеканал «Інтер». Росія не повинна визнавати так званих сепаратистських виборів на сході України, інакше це призведе до подальшої ізоляції. Таку позицію Державного департаменту США озвучила Джен Псакі, речниця відомства. Вона підкреслила, що Вашингтон не визнає ані проведених на Донбасі виборів, ані обраних на них лідерів. США вітають заяви лідерів європейських країн, які теж засуджують незаконне голосування. Винищувач 5-го покоління вперше посадили на палубу авіаносця. Випробування надсучасного літака F-35 успішно пройшли у Каліфорнії. Ця бойова машина за розмірами більша від попередників. Запускають її за допомогою катапульти, а садять аерофінішером. Якщо тестування і надалі триватиме добре, винищувач-бомбардувальник поступить на озброєння ВМС США вже у 2018 році. Звісно, можна сказати, що все у руках пілота. Насправді, машина просто клас. Це, мабуть, найбільш плавний літак, який мені доводилося садити. Може, я не дуже вправний пілот, не знаю. Двоє життів забрала стихія в Аргентині. На сході країни вже кілька днів поспіль не вщухають зливи. Потужний вітер валить дерева, а через велику кількість опадів вийшли з берегів річки. Найбільше постраждав регіон поблизу столиці – Буенос-Айреса. Деякі села покинули всі мешканці. Вибиралися як могли – човнами, автомобілями, велосипедами, навіть на конях. Допомоги від служб порятунку чимало людей не дочекалися, дехто не має навіть тимчасового притулку.
Все почалося ще в п'ятницю. Рівень води ріс невпинно, аж поки не стало мені по пояс, тож довелося поїхати. Цього вже не можна терпіти. Коли політикам потрібні наші голоси, всі тут як тут. А тепер, коли ми потребуємо їхньої допомоги, не приїхав жоден. Лава наступає. На Гаваях вивергається вулкан Кілауе. Це наймолодша і найактивніша вогняна гора серед усього архіпелагу. Вона вже більше тижня димить, а розпечена лава спалила кілька гектарів зеленого лісу. Не вдалося зберегти і майже сотню будинків. Місцеві мешканці змушені тікати. А рятувальні служби гасити займання. Хоча вулкан вивергається практично безперервно, такого сильного викиду не було вже більше 5 років. І за 13 років після терактів 11 вересня в Нью-Йорку відкрився світовий торговий центр. Комплекс розташований у Нижньому Манхеттені і налічує 104 поверхи. Ця будівля стала найвищою в Америці перед тим, як пальму першості тримав Empire State Building. Мерочос орендовано на 60%. Перші компанії вже почали в ньому роботу. Точної дати урочистого відкриття будівлі ще немає. Ймовірно, церемонія відбудеться до кінця цього місяця. А на наступний рік заплановане будівництво ще однієї висотки. Донецький національний університет переїхав до Вінниці. Напередодні на території колишнього заводу «Кристал», де будуть розміщуватися аудиторії, відкрило виш. Навчання проходитиме дистанційно. Електронною поштою студенти отримуватимуть необхідну інформацію та завдання і звітуватимуть перед викладачем, повідомив ректор ДНУ Роман Гринюк. Загалом Донецький національний університет налічує 54 кафедри та понад сотню спеціалізацій, більшості з яких у Вінниці не навчають. Окрім ДНУ, через постійні бойові дії місце прописки змінило ще 8 вищих навчальних закладів – 3 донецьких та 5 луганських. Реєстрація для участі у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні розпочалася. Про це повідомляють у прес-службі Міністерства освіти і науки. Інформація щодо умов проходження пробного тестування та реєстраційні програми розміщені на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. В разі будь-яких непорозумінь абітурієнтам, радять МОН, звертатися до центру за місцем проживання. Реєстрація триватиме 1,5 місяця. Останній день подачі документів – це 15 грудня. 300 буковинських школярів відправили на вимушені канікули. У селі Грозниці через займання електропроводки ледь не згоріла школа. Ніхто не постраждав, а от електрична система опалення вийшла з ладу. У холодних класах діти навчалися кілька тижнів. У місцевому управлінні освіти кажуть, що відновлювати опалення не в їхній компетенції. В ситуації розбиралися і наші журналісти. Навчально-виховний заклад у Грозинцях звели 2003-го. Тоді встановили надсучасну систему опалення – електричні котли. З першими холодами стара електропроводка не витримала навантаження. Горіли кабелі ось тут, навіть запах туди по школі чути, навіть такий запах сморід. Ось трошки ми дуже перелякалися, тому що школа нова, гарна, дуже багато вже нароблено в школі. Без опалення діти почали хворіти. Мама 9-річного Максима бідкається. На уроках хлопчик сидів у шапці та рукавицях. Температура в класах не піднімалася вище 8 градусів. Що це за учоба така? Сидіти у куртці на уроках і простужені, ходять в соплях. Стільки чекали цієї школи і врешті-решт школа є, а холодно. Коли явка учнів стала критично низькою, вчителі оголосили вимушені канікули. Обурені батьки тим часом не втямлять, чому про систему опалення не дбали раніше та прийшли пікетувати обласне управління освіти. Батьки за свої кошти поміняли металопластикові вікна в класах. Все батьки зробили, а держава не може зробити нічого для цих дітей. З чого ми можемо навчити, як вчителі? Дітей, на кого ми маємо вчити їх рівнятися, як ми получаємося перед ними людьми, які не дотримуються слова. В обласному управлінні освіти виправдовується, відновлювати систему опалення не в їхній компетенції. Максимум, що можуть зробити, виділити 30 тисяч гривень на підключення школи до газової котельні. Її, до речі, звели минулої осені, однак не запустили. Не було коштів, але якщо потрібно, треба було знайти, звернутися. Вони чомусь не зверталися до нас, обласну державну адміністрацію, до департаменту. Батьки учнів тим часом дали чиновникам тиждень на роботи. Якщо в школі так і не стане тепло, обіцяють чисельні мітинги з перекриттями дороги. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівецька область.
Український пенсіонер майже 15 років пошалости Володимиру Путіну із вимогою повернути українцям втрачені вклади. Тепер взявся і за українську владу. Подав до суду на прем'єр-міністра. Що обурює рівненського дідуся? Далі в сюжеті. Росія повинна повернути українцям утрачені вклади Сбербанку. У цьому твердо переконаний рівненський пенсіонер. Вирішив не сидіти, склавши руки, а писати прямо Путіну. Уперше у 2000-му. Кремль, Москва, Путіну. Про те, щоб повернув нам заощадження, які були пограбовані 3 січня 1991 року. 84,3 мільярда союзних карбованців у перерахунку по академіку Ігорю Рафаїловичу, це складало 150,5 на той час мільярда доларів. Відповідь отримав тільки цього року. І ось яку. Ще 1992 року була нарада всіх республік і поділили борги так, що внутрішній борг Росії – це проблема Росії. Внутрішній борг України – це проблема України. Попри це, Василь Ценко впевнений, на місце президента Росії поставить Європейський суд. Тож чоловік уже готує звернення. А поки дійде до діла, вирішив взятися за український уряд. Підняли тариф на воду на 113%. Понад 113%. І на 60%, на 70% інші. Але саме головне, що порушили три закони. Закон про житлово-комунальні послуги, порушили постанову Кабінету міністрів номер 630, і саме страшне, порушили Конституцію декілька статей. Щоб хоч якось вплинути на уряд, рівненський пенсіонер подав на прем'єра до Печерського суду Києва. Вимагає скасування підвищених тарифів і реформи ЖКГ. Щоправда, експерти сумніваються, що чоловік доб'ється свого. Це перш за все питання, пов'язані з інфраструктурою. На сьогоднішній день приблизно 70% труб, які ми маємо, вони зношені, їх треба змінювати. І ясно, що всьому суспільству, чи прямо через тарифи, чи, так мовити, через податки в якомусь іншому варіанті, треба буде платити за заміну цих труб. Юристи кажуть, пенсіонер, подаючи до суду, помилився з інстанцією. Такі справи – компетенція окружного адмінсуду. Має бути заява належним чином підготовлена, має бути відповідно вказано суд, який справді може розглядати таку справу, і особа, до якої пред'являється претензія. В цього чоловіка ще є шанси це зробити, тому що строк звернення до суду в такому випадку є 6 місяців. Василь Ценко планує виправити помилку і далі судитися з урядом. Каже, врешті-решт, хтось же має це робити. Ігор Цуркан, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівне. Єдиний у світі смарт-корабель прийняв на борт перших гостей. Із британського порту в Саутгемптоні розкішний «Quantum of the Seas» вирушив у першу трансатлантичну подорож до Нью-Йорка. Власники судна обіцяють технорозваги та єдиного в світі робота-бармена. Щоправда, залишити чайові за коктейль відвідувачі не квапляться. Чому, знають наші кореспонденти. Власники називають своє дітище найбільш технологічно просунутим круїзним лайнером у світі. Величезний корабель на 18 палуб може вмістити майже 5 тисяч пасажирів. До їхніх послуг – найвибагливіші розваги із залученням розумних технологій. Особливо розробники хизуються роботизованим баром. Машина може приготувати найунікальніший коктейль, треба лише вказати інгредієнти. Такого немає не те, що на інших лайнерах. Механічного бармена у жодному наземному барі не зустрінеш. Тут понад 30 алкогольних напоїв, 8 видів газованої води, соки, цукор, м'ята, лайм. Усього й не пам'ятаю. Їх можна змішувати на власний смак не лише інгредієнти, а й спосіб приготування. Додавати м'яту перед цукром, ромом чи вже після. Серед інших розваг – симулятор для серфінгу та вільного падіння, оглядова капсула, яка може одночасно підняти на висоту 100 метрів до півтора десятка пасажирів. Власники корабля пишаються високошвидкісним інтернетом, віртуальними балконами у каютах, розкішними ресторанами, казино та басейнами. Але не помічають недоліків. На відміну від журналістів, які разом з першими гостями потрапили на борт. Як пише британська преса, розрекламований робот-бармен коктейль готував аж 20 хвилин замість однієї. Скрізь були черги, інтернет виявився не таким уже швидким. Утім, у розробників ще є час привести все до ладу. Quantum of the Seas у свій перший повноцінний круїз вирушить у травні наступного року з Китаю. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Це всі новини станом на цей час. Черговий випуск о 12 з Олексієм Фадієвим. Я чекатиму вас у цій студії завтра. В той же час гарного дня і натхненного вівторка.